8 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Не припиняються ворожі обстріли на сході країни. Біля Новолуганського і Травневого ворог бив по позиціях українських воїнів з протитанкових гранатометів. За добу зафіксовано 5 порушень тиші. Окрім цього, на Луганщині вкотре зафіксували появу ворожого безпілотника, який перетнув лінію розмежування. Втрат серед наших захисників немає. Незаконну схему видобутку базальту викрили СБУ на Рівненщині. Сума збитків державі понад 70 мільйонів гривень. Двоє керівників місцевої компанії без дозволу вантажівками вивозили гірські породи із гранітних родовищ Костопільського району. Збували, а кошти легалізовували через мережу підконтрольних фірм. Під час обшуків у них вилучили готівку, обладнання, 7 автівок, незареєстровану зброю та набої. Нині оперативники встановлюють коло усіх причетних до цієї оборудки. Дорогу на Рівненщині, яку ніколи не ремонтували, знайшли наші кореспонденти. Це 30 кілометрів убивчого для автівок шляху, який сполучає десяток сіл із Володимирцем. І ним уже відмовляються їздити перевізники. Яма на ямі, які просто не оминути. Така дорога із Володимирця до села Великі Толковичі. Мене нерви здають їздити кожен день. Я два дні більше не можу витримати, потім віддихаю. Автобус з сполученням Варажби-Шлях єдиний, що віднедавна доїжджає до цього села. Погрожують, що цю варажську маршрутку закриють. Ще говорять про те, що, ну, хто його знає, поламається він, уже немає рейсів. Ну, таке. Отак живемо. Про те, що тут колись був асфальт, уже майже нічого не нагадує. Всюди лише величезні ями та глибокі вирви. Пожарної, щоб доїхала, треба годину-півтора чекати. Вже приїжджає на згарище. Не встигають, так. Так само швидка по цій дорозі їде 2 години. Колеса пробивають, і піддони, і пороги на машині гнуть. У таких глибоких вибоїнах усі Великі Толковичі та ще зо 20 кілометрів шляху за селом. Уже не один рік чиновники обіцяють селянам шлях підлатати. Та від обіцянок, жартують люди, ями тільки глибшають. І кажу, господи, коли вже я ту дорогу хоч засиплють щебенкою, що хоч одну яму якусь минути можна було. А то ніяк. Селищний голова пояснює, дорога на балансі області, там обіцяють взятися за ремонт уже цьогоріч. Щоправда, залатати мають лише 6 кілометрів. В громади таких коштів в нас немає. Ми можемо максимум, що ми зробити, це зробити, як мінімум, документацію. Будемо просити, знову ж таки, область, просити депутатів Верховної Ради, щоб віднайти кошти для того, щоб їх поремонтувати, ці дороги. Коли дійдуть руки до капітального ремонту всієї дороги, місцеві посадовці не можуть навіть спрогнозувати. Галина Якушко, Сніжана Сидрук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Трохи більше, ніж 700 нових інфікувань коронавірусом виявили в Україні. Майже стільки ж людей потрапили до лікарень з ускладненнями. Одужало вдвічі менше. Водночас повністю імунізованих в Україні вже 3 мільйони. І щоб заохотити людей щепитися у МОЗі, обіцяють бонуси. Зокрема, люди з сертифікатом вакцинації зможуть відвідувати публічні місця навіть у разі локдауну. А підприємства, де працюють щеплені люди, не зачинятимуть. Іншої альтернативи, як зробити щеплення проти ковід, сьогодні в світі не існує. Близько 14% дорослого населення провакциновані принаймні однією дозою, щоб сформувати колективний імунітет. Ми повинні вакцинувати як мінімум 70%, а бажано досягнути 90% для того, щоб вірус не мав шансу. Понад 700 тисяч нових інфікувань коронавірусом виявили у світі минулої доби. Найбільше у США, Індії та Ірані. У Бразилії з середини вересня почнуть імунізувати третьою дозою проти COVID-19. Отримати її зможуть люди старші за 80 років і вразливі групи населення. Уряд Мальти визнав українські цифрові сертифікати про вакцинацію. У вітчизняному МЗС зазначили, працюють над збільшенням свободи і безпеки подорожей українців. Встановити походження коронавірусу стає дедалі важче. З такою заявою виступили Всесвітні організації охорони здоров'я. Зокрема, зазначили, процес пошуку витоків ковіду зупинився через те, що низку китайських ферм, які вважають першоджерелами інфікування, закрили, а тварин знищили. Водночас у ВОЗ звернулися до наукового співтовариства і лідерів країн, щоб об'єднали зусилля
і швидше розслідували походження коронавірусу. У Каліфорнії тестують безпілотні автомобілі. Одразу кілька компаній пропонують своє програмне забезпечення, що перетворює машину на автономного робота, і запевняють, поїздки на їхньому транспорті комфортні і безпечні. Тож, коли автошляхи можуть заполонити автівки без водіїв? Розповість Ольга Жидецька. Отже, ми їдемо автомобілем, який ми модернізували, щоб він став повністю автономним. Як бачите, за кермом немає водія. Керівник стартапу Pony AI із захватом розповідає про переваги своєї розробки. Запевняє, результати тестувань програмного забезпечення, яке керує автомобілем без втручання людини, дуже і дуже перспективні. Відеокамери безпомилково щитують потенційну небезпеку. Дані миттєво передаються на комп'ютер, і той керує автівку відповідно до ситуації. Випробування тривають уже майже рік, і за цей час минулося без жодних інцидентів. Це надихає підприємця. Він розраховує, що вже наступного року його стартап зможе вийти на комерційний ринок. Увесь цей рік ми продовжуватимемо випробування. Поки що результат втішний. У нас бездоганний показник безпеки. Упевнені, ми зможемо вчасно надати пасажиру змогу користуватися безпілотним авто. Аналогічні успіхи і в інших розробників безпілотного транспорту. У Каліфорнії справжній бум випробувань автоматизованих таксі. Тестові поїздки розпочалися ще 2018-го. Однак тоді їх затьмарила смертельна аварія. Автоматизована автівка збила пішохідку, яка перебігала дорогу в неналежному місці. Тож з міркувань безпеки поки що присутність людини в безпілотних авто обов'язкова. Вона має в ручному режимі зупинити автомобіль в екстреному випадку. Я впевнений у нашому продукті, тому що бачив, як безпілотні авто долають надзвичайні ситуації. Звісно, впевненості додає присутність людини, про всяк випадок, адже технології поки що не ідеальні. Попри всі складнощі, в перспективі фахівці вважають безпілотні авто безпечнішими за традиційні. Щороку на дорогах світу гине понад 1 300 000 людей. І в теорії роботизація кермування має поліпшити приголомшливу статистику. Адже автопілот не відволікається, не втомлюється і не перехиляє чарку. Окрім США, автівки без водіїв тестують також у Канаді, Китаї, Швеції, Естонії, Фінляндії та Арабських Еміратах. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.